комунальним підприємством КП «Міські дороги» з 3-ї години ночі почались роботи по посипці піщано-сольової сумішу вулиць міста згідно затверджених маршрутів Департаменту міського господарства. Їх розроблено 54 маршрути. Безупинно проводились роботи по посипці згідно маршрутів 4 рази. На даний час продовжується посипка піщано-сольної сумішу всіх вулиць міста. В зв'язку з тим, що пішов дощ при мінусовій температурі, температура була мінус 3, мінус 4, утворювалась ожеледиця, дощ не закінчувався, продовжуються роботи по посипці і продовжуються роботи по підсипці зупиночних комплексів. З півп'ятої ранку двірники комунальних підприємств житлово-комунальних сервісів почали свою роботу з посипання виходів з парадних будівель, проходи до зупиночних комплексів, пішохідні переходи та доріжки. Задля забезпечення максимального та безперешкодного проходу наших мешканців до об'єктів інфраструктури. Зважаючи на те, що лідяний дощ продовжується, ожеледиця знову ложиться на тротуари, двірники всіх комунальних підприємств житлово-комунального сервісу не припиняють проводити роботу з посипання вулиць. По даним гідромедцентра, десь з 16-ї години очікується підвищення температури, і ми вважаємо, що ми справимося з цією негодою до вечора.